Ми знову продовжуємо у студії «Файного ранку» говорити на цікаві теми. Зокрема, ми вже маємо скайп-зв'язок із нашою наступною гостею сьогоднішнього «Файного ранку». Це Анастасія Єва Домані. Доброго ранку, Анастасія. Як ви нас чуєте? Доброго ранку. Доброго ранку. Я чую нормально вас. Супер. Дивіться, направду, коли хотів представити вас якось більш детально чи ретельно, заблудився просто на вашій фейсбук-сторінці у описі, ким ви тільки не були і в яких організаціях не брали участь, тому навіть не беруся за це. Самі себе можете представити, але, власне, в ході нашої розмови будемо про це більш детально говорити. В першу чергу я хочу Анастасію запитати про той захід, з якого вона якраз відносно недавно повернулася. Це, власне, форум, це фестиваль у Києві «Праволюдяність», так? Анастасія, розкажіть, будь ласка, що це за фестиваль і яке основне його спрямування? Доброго ранку, Тернопіль, файний ранок, слухачі, глядачі. Так, мене звуть Настя, Настя Домані, я трансактивістка, працюю в організації «Транскоаліція Східна Європа, Центральна Азія», це регіон. Стосовно медіафесту, це вже другий медіафест, це «Праволюдяність». Він проходить під Києвом приблизно десь на протязі 5 днів. От, якщо в тому році було десь 40 учасників і учасниць, то в цьому році вже було біля сотні. Це були студенти і студентки, викладачі вишів українських. Десь 24 виші було представлено. І ми навчали, були героїні, були експерти і експертки, які навчали журналістів різним темам на захист суспільних інтересів, про гендерну рівність, протистояння мові ворожнечі, ненасильство, ну і так далі. 5 груп були розподілені, всі 100 учасників і учасниць на 5 груп. І моя група – це була тема ненасильства і хейт-спіч, да? Мова ворожнечі. От. Я там була і героїнею на основі, ну, на основі мого життя, мого власного досвіду. Якраз студенти і викладачі готували роботи, соціальні роботи. І було таке завдання, що потрібно було зробити стріт-арт, репортажне фото та дизайн або плакат. От. На якусь тему, яка стосується хейт-спіч або ненасильства. Настю, хочу тебе запитати, тому що це цікаво і нашим телеглядачам. Ти, направду, відвідуєш дуже багато різноманітних медіаформів, різноманітних заходів для того, аби дійсно покращити комунікацію між всіма у суспільстві. Мене цікавить, в свою чергу, твоя історія, зокрема, процес трансгендерного переходу. З якими такими основними проблемами ти стикнулася в плані нерозуміння у суспільстві? Ой, ну, головне це те, що всюди, куди я приходила, по-перше, це були медичні установи, поліклініки, клініки, лікарні. Я приходила до психіатрів, до ендокринологів, ну, які задіяні в схемі трансгендерного переходу, ну, згідно уніфікованого клінічного протоколу. І я намагалася отримати від них, ну, ендокринологи – це, по-перше, курс гормональної терапії. І вони нічого не знають про це, їх не навчали ніколи. І вони відмовляли мені і постійно казали, що йдіть там, наприклад, в інститут ендокринології. Психіатри також казали, що це дуже небезпечно, ми нічого не знаємо про це. Ну, добре, 2 роки будете наглядатися у нас, приходьте, через 2 роки, можливо, дамо діагноз психіатричний. От, це перше. Ну, я цей етап пройшла за рік, от, а потім почалася вже такий юридичний перехід, так званий юридичний. Бо ми, транслюди, розподіляємо на там соціальний перехід спочатку йде, коли там використовуєш ім'я як псевдонім, таке, да? От, потім медичний перехід, потім юридичний, це вже зміна документів. Якщо ти отримала свідоцтво про зміну, корекцію статевої належності в поліклініці, то маєш право прийти
в РАХС, і ну, на протязі десь до 3 місяців отримати нове свідоцтво про народження вже зі зміненою статтю. І коли ти його отримуєш, то інша справа, вже треба йти міняти паспорт і інші документи. Але не все так просто, як от я промовила, і це людський фактор всюди зустрічається, бо інспектори всіх цих державних органів, вони нічого не знають про це, і приходить транслюдина, а вони кажуть, що а вам потрібно зробити операцію. Ми пам'ятаємо, що така була умова раніше, ну а ми кажемо, що такої умови зараз вже майже 3 роки як нема. От. І операцію лише по бажанню можна робити, якщо трансгендерна людина хоче там якусь там фалопластику, вагінопластику, мастектомію і таке інше зробити. Ну, от. А все інше, ну, просити, вимагати, вони не мають права. Ну от і ми стикнулися з цим людським фактором, коли кожен трактує норми закону, ну, як він вивчив, як знає, як думає. Там, от. Це саме в військоматах проходить, а десь, ну, в інших органах, де трансгендерні люди мають якісь документи, да? От, у мене, наприклад, у військоматі нічого такого не було страшного, угу. Навпаки, вони дуже цікавились. Їм було, ну, це перший раз, коли так людина приходить, вони сказали, що, можливо, ви не хочете в АТО йти? Тобто сприйняли це як своєрідну відкос від армії, так? Так, так, так. А я сказала, що ні, це від народження. Ну і не було ніяких проблем. За півдня я пройшла там військово-медичну комісію. Хоча в січні цього року я знов пішла у військомат, попросила, щоб мене там поновили, якщо буде якась мобілізація. А, ну, якщо потрібно буде, то щоб я мала якісь інституційні права, ну, бути призвана до служби, тому що я, ну, ми боремося за рівні права у всіх сферах життя, ну, як трансгендерні люди. І я думаю, що було правильно, щоб у нас там не було, що усиновляти, удочеряти дітей ми дуже хочемо, ну, хто хоче, да? Але такого права немає. А от щоб йти до армії, наприклад, то ні, оце це не дуже нам підходить, то ми скористаємося тим, що діагноз нам забороняє військову службу. Ну, я вирішила, що ні, так буде некоректно, і я... Але мені відмовили знову і сказали, що лише контрактна служба. От за контрактом транслюдей беруть. Анастасія, знайшов інформацію у вас на сторінці, зокрема фото, на якому вказано, що найболючіше для транслюдини – це неприйняття її власними батьками. У вашому випадку, з чим доводилося стикатися зі сторони найближчих людей? Ну, ви знаєте, мої найближчі люди, батьки та родичі, вони мають, ну, я так думаю, що вони не знають. Я думаю, що не знають, тому що вони досі звертаються до мене з чоловічим ім'ям, а для них я ще син. Ну, і я поки що я не готова морально, психологічно зробити камінаут перед ними. Там, наприклад, колишні там друзі, колеги, сусіди, вони все знають, все бачать з телебачення, там, з сайтів, з новин. А от перед батьками я не можу. Хоча це не значить, що, ну, я постійно з ними бачусь, ми зустрічаємось, бо ми недалеко один від одного живемо. І я зустрічаюсь, але, ну, як, я трошки міняюсь, звичайно. От як на фотографії в моєму пості, да? Це робота, до речі, з фестивалю, медіафестивалю «Праволюдяність». Студенти зробили таке репортажне фото, там, де півобличчя я як жінка, і півобличчя інше, як нібито чоловік, да? Який приходить до батьків, і вони мене зчитують як сина свого, як Олександра. Ось. Ну і це, ну, здебільшого це правда, майже так, але, ну, звичайно, зачіска та сама, там трошки був такий монтаж, то не моєго осі там. От. Але, да, я не використовую там деякі такі, ну, зовнішні речі, як там мейкап, якісь прикраси, ну, тому що, я ж кажу, що камінаути не було, і це, ну, трошки я не готова до того, щоб ще прийти до батьків отак от. Настю, ми також вичитали на твоїй сторінці про те, що відносно недавно з тобою стався не зовсім приємний випадок саме в одному із відділенів банку українського. Так, розкажи детальніше про це. В чому була некоректність поведінки саме працівниці цього банку?
Ну, я прийшла до банку, до якого я ходжу дуже часто, вже не перший рік. Це найближче відділення до мого будинку. Ну, просто зняти гроші з картки. І там не працювала каса весь день. Я зробила зауваження, що ми чекали незрозуміло чого, якщо каса взагалі не працює. І сказала, що давайте роздрукуйте якісь інформаційні повідомлення. Вони відмовились категорично. Я сказала, що давай, ми клієнти, і ви це зробите. А потім вона згадала мене в тому році, якраз коли я була в процесі зміни документів. Я дуже часто приходила до банку, щоб надавати їм свої нові дані. Uh-huh. Це, до речі, з чим стикаються транслюди, що вони, ну, обов'язково повинні змінювати всі там, наприклад, і банківські картки, бо, ну, не зможуть, да, отримати якусь там зарплатню або перевести гроші і таке інше. От. Вона мене запам'ятала, там, пам'ятала, що в мене там є шлюб і ще щось. Згадала, і вона сказала, що почала в чоловічому роді звертатись спочатку, що ти не прийшла у відділення, а ти прийшов. Ну, от, і всі це чули. Я сказала, ах так, то ви зараз ну, навмисно ображаєте мене, давайте будемо розбиратися. От. І вона от 2 години, поки ми чекали на поліцію, вона ображала, там, ну, там різні, багато чого. Я навіть писала про це у Фейсбуці, так, в режимі навіть онлайн такого. Тому що я ще не знала, що станеться на наступні 5 хвилин. Приїхала там банківська охорона, мене спочатку навіть не випускали з відділення, тому що я зробила фотографію її на робочому місці. Вона сказала, що ви звідси не вийдете, включили сигналізацію, потім її вимкнули. Ну, це було дуже так неприємно. Звуки ці, люди всі дивилися, чому, в чому справа, там, о, якась там транслюдина. От. І вона ось ці, ну, майже 1.5-2 години десь, я не пам'ятаю точно, вона ображала там все, що можна було, сказала. От. Я вже журналістам розповіла різних видань, ті всі фрази, які вона казала в мою адресу. І стосовно, перш за все, вона стосовно шлюбу, так натякала, що в мене якісь незаконні офіційні стосунки з жінкою, що згідно з сімейним кодексом так неможливо. Хоча, ну, це ж не її справа, вона банківська, ну, менеджерка державного банку, а це моє приватне життя. От, неприємний інцидент, справді дуже таки неприємний. Сподіваємося, що надалі таких не ставатиметься. Анастасія, знаємо, що Донецький інститут інформації вже 5-й рік поспіль у Харкові проводить Донбас Медіа Форум, який зараз якраз сьогодні розпочинається, і учасницею, спікеркою, якщо не помиляюся, якого будете і ви. Розкажіть трішки про нього. Ні, я поправлю трошки, тому що я спікеркою не буду. Це один із тих заходів, де я буду лише простою учасницею, і трошки можна буде відпочити, познайомитись з людьми. Я ще, ну, ретельно так не вивчала програму, але тут будуть, ну, досить цікавий склад не лише учасників, а й спікерів, спікерок, і підніматися будуть важливі теми. Але, ну, якщо бути детальніше, то я можу розказати лише після нього. Да? Uh-huh. Зараз я лише приїхала до Харкова, і він починається о 3-й годині в Харків-Паласі готелі. І якраз буду, ще є час вивчати програму, і на які там сесії, панельні дискусії буду приходити, буду відвідувати. Але, звичайно, я в кулуарах збираюся, ну, намагаюсь поспілкуватись із журналістами на тему гендерної рівності, прав людини, прав, перш за все, ЛГБТ людей і, зокрема, трансгендерних людей. Якщо будуть якісь до мене питання, можливо, я буду задавати в контексті прав людини коректного висвітлення без кліше і стереотипів. Зрештою, детальнішу інформацію не тільки про це, і дійсно про коректне висловлення, про різноманітні кліше, про різноманітні стереотипи, і, зокрема, про цей медіафорум можна дізнатися з вашої сторінки, правда ж, тому що ви це все розказуєте, ви це все описуєте. І, зрештою, ми вам хочемо щиро подякувати, що знайшли нагоду, знайшли час з нами поспілкуватися. Ще раз тішуся, що маємо таку можливість завдяки різноманітним сучасним штучкам, таким як Skype,
долати такі кілометрові кордони так між різними областями. І робити це завдяки скайпу просто, і ми маємо нагоду говорити на важливі теми. Зокрема, сьогодні з нами на скайп-зв'язку була Анастасія Єва-Домані, транслюдина. Анастасія, дякуємо, бажаємо вам гарного фестивалю і якомога менше конфліктних ситуацій стикатися з суспільством, аби суспільство було обізнане із цими темами і ставилося до свободи вибору людини з розумінням. Гідно. Дякуємо.